И всем привет, вы на втором канале. Сегодня я расскажу вам такую штучку дуже корисну, як дістати халявний ящик. Ящик він буде Royal Pass, от такий Royal Pass, от. Якраз от такий от ящик, як вам можна його дістати ще раз. Тобто у мене вже два тих ящика, я вам зараз покажу, як то зробити. Заходимо в розділ Royal Pass. Натискаємо на ту тьолочку. І дивіться, дивіться. Або ні. Є перший спосіб натиснути зверху з лівого куту, але є другий спосіб. Тобто ми зараз натискайте на кнопку місяця. На кнопку місяця. Бачите? Ой, то не кнопка. Ну там є секретна кнопка, но просто нажимайте на зображення місяць. І нам прорисовується такий чувак, який б'є бокс, така анімація, і нам дається халявний ящик. Так, добре, я тут плюшки заберу, пацани. От, ну і я вам розказав ще один баг. Все. І кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім щасливо і всім пока!